Із 8 ранку на входах та виходах у Житомирський житній ринок працівники, які перевіряють дотримання маскового режиму. На центральному вході працює Тетяна Зеленкова. Провіряємо, дивимося, щоб без масок не заходили, дезінфікували руки, міряємо температуру. Та вони вже настроєні до масок. Як бачать, що провірка, так і зразу швидко вдівають, і як доходять до воріт. Ми стоїмо на вороті. Дивимося за прохожих, які заходять в ринок і виходять. Ну, я заходила в маски, ми заходимо в такі от місця, ми тільки в масках ходимо. Така ситуація дуже серйозна, то треба берегти і себе, і родину. Я зробила дві прививки Pfizer, от, але все одно ходжу в маски. Ну, зараз лично всі в масках ходять. Навіть в тролейбусі і везде. Надія Левицька каже, що наявність масок у продавців перевіряють. Встановлювати захисний екран у представників торгових точок не вимагали. Ну, мені, по крайній мірі, сьогодні ніхто не чує. Може, ще скажуть, вони в масках все время ходять. Була червона зона чи зелена, нема різниці. Все время покупці в масках. Скажіть, будь ласка, чи не вимагали з вас ковідні сертифікати, чи працюєте так, як працювали? Ще не вимагали, але прививку я вже зробила. Тобто ви вакцинувалися? Да. Для того, щоб працювати, чи для себе зробили такий вибір? Щоб працювати. Згідно постанови, у червоній зоні частині ринків заборонено працювати, каже директор юридичного департаменту міської ради Євгеній Черниш. Забороняється діяльність ринків, крім продовольчих. Забороняється діяльність закладів громадського харчування, кафе, барів, ресторанів, крім адресної доставки та роботи на винос. Забороняється діяльність торгово-розважальних центрів. Приміткою до цього пункту є те, що всі ті заклади, яким діяльність заборонена, мною перелічених, вони можуть працювати за умови наявності у всіх і працівників, і відвідувачів або негативного ПЛР-тесту, або сертифікату про вакцинацію, власне, повну вакцинацію. Тобто зелений сертифікат або медичного документа, що свідчить про протипокази. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.